Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. У другому розділі книги пророка Даниїла написано: «Даниїл заговорив та й сказав, нехай буде благословенне Боже ім'я від віку аж до віку, бо його мудрість та сила». Роздумуючи про дружбу, яку людина може мати з Ісусом, я згадую Йосипа, Геноха і Даниїла. Ще в дитинстві я почув історію про Даниїла. Мене вразили його спокій у левічій ямі, його сміливість під час молитви з відчиненими вікнами, його наполегливість у намірі не опоганитися їжею з царського столу. Звідки Даниїл брав сили, аби протистояти спокусам та небезпекам і завжди виходити переможцем? Минав час, аналізуючи життя Даниїла, я поступово розумів, що великий секрет його життя був не тільки в його силі волі, сміливості, упевненості у собі або мудрості. У Даниїла був близький друг Ісус. У цьому і полягав секрет не тільки його героїчних учинків, а й процвітання. Якби була написана вся історія Даниїла, у ній виявилися б розділи, які показали б вам спокуси, яким він повинен був протистояти, спокуси глузуванням, заздрістю і ненавистю. Але він навчився долати всі труднощі, він не довіряв власним силам, він відкрив перед своїм небесним Отцем усю свою душу, розповів про всі свої труднощі, повірив, що Бог почув його та був втішений і благословенний. Даниїл вважав, що Бог – його друг і його помічник. Усі важкі завдання, які йому належало виконати, виявилися легкими для нього, бо їх освічували світло і любов Господа. Даниїл потрапив у полон, коли йому було близько 16 років. Будучи ще підлітком, він мав у серці не лише принципи, а й досвід щоденного спілкування з Богом і любові до Нього. Подібно до Єноха, він ходив з Богом, дозволяв йому брати участь у своїх мріях і життєвих планах. Один у вигнанні він ще міцніше вхопився за сильну руку Отця, а плоди християнського життя – сміливість, відвага, уміння, врівноваженість, упевненість у собі та інші чесноти – виявилися в ньому природнім чином. Говорячи про велич Даниїла, ми повинні особливо підкреслити, що все це стало результатом прекрасної дружби і щоденного спілкування з Богом. Життя Даниїла – натхненний приклад для сучасної молоді в тому, як подолати спокуси і стати переможцем. Ти хочеш бути подібним до Ісуса? Зроби його центром свого життя. Шукай його щоденно в молитві та вивченні Біблії. Навчися перебувати з ним постійно, і ти зможеш тішитися тим, що Ісус змінив тебе. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні тобі за чудові історії, які містяться на сторінках Старого Заповіту про Даниїла, Еноха, Йосипа та інших героїв віри. Допоможи, Господи, нам завжди покладатися на Тебе. Благослови нас на сьогоднішній день. Ми вручаємо наше життя у Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні Господь закликає вас зробити Його центром свого життя. Відгукніться на Його заклик. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам щасливого дня. До побачення.